Мене звати Богдан, мені 28 років, я айтішник. Мене звати Наталія, мені 50 років, і я займаюся імпортом електроніки та техніки для дому. Моє ім'я Петро, я власник логістичної компанії. Анна, власниця квіткового магазину. Андрій Миколайович, власник фермерського господарства. Я отримую дохід в іноземній валюті на розрахунковий рахунок, і мені дуже важливо оперативно конвертувати долари в гривню і користуватися грішми. Нам постійно необхідно купувати електроніку та техніку для дому у наших європейських партнерів для подальшої дистрибуції в Україні. Моя компанія займається перевезенням вантажів та надає експедиційні послуги, і більша частина наших партнерів з європейських країн. Тому для свого бізнесу я обрав банк, який надавав би якомога лояльніші тарифи на валютно-обмінні операції та був надійним фінансовим партнером. Я маю квіткову крамницю у Львові. Мене зацікавив тарифний план для бізнесу «Укрзіагріколь», тому що він ідеально підходить підприємцям. Ми здійснюємо до 15 платежів на місяць. Більшість з них дрібні, до 5 тисяч гривень. За них я не сплачую комісію, вони входять у вартість пакету. Коли я не користуюся рахунком більше 2 місяців, я також не сплачую комісію за користування пакетом. З поточного рахунку я сплачую податки, а для інших потреб користуюся карткою сомельє, що входить до пакету. Оскільки ми також сплачуємо за оренду приміщень, податки тощо, дуже зручно, що я можу безкоштовно здійснювати платежі в сумі до 100 тисяч гривень. Невід'ємною частиною логістичного бізнесу є постійна закупівля палива та запчастин для ремонту вантажних автомобілів. Тому вигідні тарифи на платежі в гривні є також важливою складовою. Я закуповую продукцію в основному оптом один раз на тиждень та здійснюю безготівкову оплату. Тож мене цікавить недорогий пакет, який покриває мої потреби. Я фермер, займаюся вирощуванням кукурудзи та пшениці. Поточний рахунок потрібен в основному для здійснення гривневих безготівкових платежів та для отримання виручки. Як тільки я почув, що з карткою сомельє, яка входить до пакету, мені відкриваються тисячі лаунж-зон до аеропортів по всьому світу, пільгові тарифи на продажу валюти, а мій персональний менеджер на зв'язку 24/7, я ні секунди не вагався з його вибором. Для мене це оптимальне поєднання вартості пакету та тарифів на послуги, якими ми щоденно користуємось. І умови по зарплатному проєкту дуже вигідні. Оскільки наші працівники постійно у відрядженнях, дуже зручно користуватися корпоративними картками для розрахунку за паливо, СТО у разі необхідності. Кожного місяця по пакету можна здійснювати 5 безкоштовних переказів в інші банки без комісії, чого мені вистачає. А в межах банку взагалі не обмежено. Так як моя компанія була новим клієнтом для банку, нам зробили пропозицію користуватися рахунком безкоштовно протягом перших 2 місяців. Наразі продуктами цього банку задоволений і я, і усі наші працівники. Мій вибір – пакет IT Professionals, тому що я хочу отримувати сучасне банківське обслуговування в будь-який час у будь-якому куточку світу. Пакет «Оптималь», тому що кожен керівник компанії цінує оптимальність тарифів обслуговування банку. Мій вибір – пакет «Абсолют», тому що абсолютно кожен бізнес вимагає виняткового банківського обслуговування. Я обрала тарифний пакет «Дебют», тому що це ідеальний вибір для підприємців. Однозначно, салют від Креді Агріколь. Тарифні пакети для бізнесу від Креді Агріколь. Надійно за розкладом.